1300 прямих ефірів, 3250 годин трансляції, близько 40 тисяч цікавих новин та понад 1230 гостей. Найпозитивніший інформаційно-розважальний проєкт в Одесі «Ранок на сьомому» святкує перший ювілей. Рівно 5 років тому, 15 вересня 2014 року, наші ранкові ведучі вперше побажали телеглядачам доброго ранку. Доброе утро! Начинается с 7-м каналом. Оно уже просто обязано быть хорошим, прекрасным и светлым. И мы стартуем новым проектом на 7-м канале «Утро». Мы будем будить вас и каждый день, каждый будний день с 7 до 9 вас ждет очень много всего. З того часу і понині у будні вони виходять у прямий ефір, щоб базьорити та інформувати про найважливіші події. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо нас з тим, що вже 5 років ми в ефірі. А хочу зізнатися, що саме з цієї чашкою я розпочинав ранок. Точно! Рівно 5 років тому. Це так, чашка зі студії на Старопартафранківській, з нашої першої, яку вже сьогодні пригадували, малесенька така кімната, що згадаємо для того, щоб відчути, як зараз нам круто та приємно. Але цю чашку я не віддам. Щоденно мінімум 10 професіоналів, операторів, технічних інженерів, режисерів монтажу, звукорежисерів, гримерів та водіїв. Старанно працюють, щоб глядачі ранку на сьомому позитивно та інформативно розпочинали свій день. Аби бадьоро усміхнутись в ефірі о 7 ранку, ведучі проєкту прокидаються о 4 годині. Зізнаються, бувають такі світанки, коли вставати з ліжка дійсно важко. Але ж глядачі чекають. На щастя, рятує кава. До речі, за 5 років ранковий колектив випив більш ніж 125 тисяч чашок цього напою. Кава, мені здається, іноді лється в нашій крові, тому що дійсно без кави прокинутися буває дуже-дуже важко. Ми всі живі люди, бувають ранки, коли ти не можеш себе зібрати докупи, ти маєш посміхатися, ти маєш імітувати бадьорість, але виглядає це... Ну, ми намагаємось, щоб цього було непомітно. Все, як у житті, все буває. Бувають важкі ранки, бувають дуже піднесені ранки. Глядачі ранку на сьомому кажуть, їхній рецепт бадьорості – поєднання кави та улюбленого каналу. За словами ведучих, це найкращий стимул позитивного ранку. Тож виходить таке замкнуте коло добра. Рідні та близькі, друзі, вони постійно дивляться ефір ранку на сьомому каналі. Це дуже стимулює, тому що інколи ти якось так ведеш ефір, це щось дуже звичайне. Там я багато років вже на телебаченні і якось звикла до всього цього. А коли до тебе телефонує якась давня подруга чи сестра і каже, ну я тебе кожного ранку дивлюся, ваш проект дивлюся, ти одразу так, треба якось серйозніше. Ну ти взагалом ставишся серйозно до проекту, але ось це ще більше стимулює. Спасибо їм за їхні утренні передачі, нам дуже подобається, ми смотрим. Ну і успіхів в роботі, звісно. Желаємо, в першу чергу, просипатися без улыбки, щоб завжди була рядом чашка кофе. Хороше настроєння, бодре. Ну, в Одесі не можна бути грустним чоловіком, тому завжди позитиву, оптимізму і такої сонячної погоди. Хорошого настроєння тим, хто проснувся рано. Больше всего успеть, сделать. Ну и 7-му каналу процветания и всего самого наилучшего. Бодрости, духа, хорошего настроения, позитива. Саме ранкові пташки з проєкту «Ранок на сьомому» задають настрій на день для усього колективу сьомого телеканалу. Як правильно харчуватись, підкаже корисний ранок, в якому вже 200 випусків. Дехто починає працювати після традиційного гороскопа, який вийшов в ефір вже 80-10 раз. Хтось чекає на перші новини культури, спорту та високих технологій Одеси, України та світу. Їх ведучі ранку розповіли вже 6250 разів. А дехто ловить свою хвилю бадьорості і робить з проєктом ранкову зарядку, яку за 5 років урізноманітнили на майже 160 комплексів вправ. Желаю ребятам бодрих пробуждений, свіжих лиц, менше синяков під глазами, радості, улыбок і благодарних зрителей. Лично вам, щоб ви ніколи не засипали на ефірах. Ні, на ефірах. Ну, тому що я знаю, що ви дуже-дуже рано встаєте. Ну, ви молодці. Чесно? Нравится, когда вы собираетесь все вместе. Вот как в день рождения, да, тогда собирают получать самые классные, самые офигенные эфиры. Я понимаю, что это по особым событиям, вот, а этот случай именно такой. Пожелаю команде, которая работает над программой, я прекрасно понимаю, как это сложно вставать в 4 утра и держать ракурс внимания
и фокус зрителя, быть настолько энергичными, дарить гармоничный эфир, очень счастливый эфир. Это действительно дорогого стоит, это очень трудно. Вот я пожелаю в новом году искать в себе внутренние ресурсы, чтобы выходить на новые уровни, и все больше и больше одесситов радовалось этой программе и вставала действительно бодро, по-настоящему бодро каждое утро. Ровно 5 лет тому назад на свет появилась прекрасная передача «Утро на седьмом». И все потеряли покой и сон. И сколько ей не пели колыбельных на ночь, она утром будет всю Одессу. И как ребенок врывается в кухню, в спальню, в каждый дом. Время идет, дети растут, и вот... Утро 5, и значит 5. Мы ровесницы с программы. Научилась я читать утром, глядя вместе с мамой. Как красиво улыбаюсь, крайне редко я молчу. И уже предупреждаю, я, ведущая, к вам приду. Театр утру пожелает роста творческих идей. Мы на все пойти готовы ради ваших, наших зрителей. Люба, 7-й канал. Люба, ранкова програма. Вітаю вас з першим ювілеєм, з першим 5-річчям. За цей час не лише я, як одеситка, полюбила цю ранкову програму. Я думаю, що майже всі одесити полюбили цю ранкову програму, з якою ми можемо дізнатися завжди про події, які відбуваються в нашому місті, прокинутися разом з вашими ведучими. Нам буде смішно, нам буде дуже приємно з ними. Дорогі мої, якщо ви хочете кожне утро бачити добрим, беріть приклад з мене. 5 років смотрю только эту программу. И от всей души поздравляю вас и тех, кто ее делает, с этим юбилеем. Знаешь, что ты молодой отец? Добытчик. Отлично. А кто смотрит, ребят? Дабл. Это, кстати, новый iPhone 11. Давайте, давайте. 3 камеры. Готовы?